Найсильніші та найвитриваліші. На один день площа Свободи та Миру у Маріуполі перетворилась на змагальний майданчик для стронгменів та всіх любителів спорту. Молодіжний фестиваль «Strong Games 2021» відбувся у Маріуполі вперше. Окрім етапу Кубку зі стронгмену і турніру серед сімей, організатори приготували для всіх охочих насичену фітнес-програму. Містяни вважають, такий спортивний форум варто зробити регулярним. Дасть старт для розвитку міста, це дуже цікаво і інтерактиви, які проводять, взагалі просто супер. Таке масштабне, як би, перший раз. Просто подивіться вокруг, фонтан, блін, погода, люди. Ми боліємо тільки за своїх, за маріупольських. Боліємо, супер, молодці, ребята молодці. А підтримати було кого. За звання «Найсильніша сім'я України» боролися команди з Києва, Запоріжжя, Сум та Маріуполя. Легкоатлетичну частину здебільшого виконували жінки, а залізо тягали чоловіки. Однак учасники змагались не лише між собою, а ще й з високою температурою, розповідають організатори. Спека для всіх однакова. Ми дуже дякуємо, те, що на площі Свободи побудували такий чудовий фонтан. Я особисто пробігаю кожен раз перед початком. Разом із досвідченим стронгменом з Київщини Юрієм Руденком вперше у змаганнях брали участь його дружина Галина та донька Христина. Як результат – титул віцепереможців. Цікавимось, скільки готувались та як далися вправи. Неділю для них, для мене постійно. Тренування всією сім'єю, бажання, підтримка не одного. Все буде, все вийде. Це було супер, так нам дуже сподобалось, да, Христина? Так що ми дуже раді, що ми потрапили на такі змагання. Саме легше це, коли ми на ліктях право виконували, планка, втрималися з дочкою, не підвели тата нашого. Перемогу ж у турнірі «Найсильніша сім'я України» здобули чинні володарі титулу – маріупольська родина Лашиних. Родзинкою змагального дня став турнір серед найсильніших атлетів з усієї країни. 10 учасників, також з усіх куточків, навіть з сонячного Закарпаття Артур Марчук приїхав для того, щоб позмагатись у турнірі «Етап Кубку України зі стронгмену». І це рейтинговий турнір, в якому атлети набирають рейтингові бали для того, щоб потрапити у фінал «Найсильніша людина України 2021 року». Перемогу в змаганнях стронгменів виборов Олександр Кочергін з Чернівців. Максим Чумак, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».